привіт! Я Мамаріка. Це Сергій Середа. І в ефірі живий концерт. Місце зустрічі найталановитіших українських артистів. Ей! Народ, сьогоднішні гості багато років йшли до свого успіху вгору. І нарешті їхні зорі запалали. І без них вже ніяк не уявити українського шоу-бізнесу. І немає ніяких обмежень для того, щоб вони сьогодні вийшли на цю сцену. Зрозуміли, про кого мова? Ну, звісно, на сцені гурт «Без обмежень». Дайте шоу! Дякуємо. Надзвичайно, нас називають гурт «Без обмежень». Нам дуже приємно для вас пограти і для нас самим собі пограти також. Наступна пісня називається «Листопад». Поїхали разом. Чистим дім.
Дякую. Щиро дякую, друзі. Сережа, привет. Привет. Боже, два Сережа, привет. Ребята. Не там ты села, мать. Ну, я чувствую, ну, зараз піде, хлопці. Зараз енергетика піде. Отлично. Какую песню считаешь вашей визиткой прям? Ну, которая вот, потому что «Зори запалали», но она прям вас вообще унесла, вы прям стали в ранг суперзвезд ваших. Слухай, ну, да. Ну, «Зори запалали» точно, без неї ніяк. Звісно, що почалося це з пісні «Без неї ніяк». Потім «Зорі запалали», а потім я вже суб'єктивний. Я вже не можу, знаєш, оцінювати. Ну, ми можемо там запросити зараз якусь статистику. До речі, ми запросили статистику, і найбільше фінансів нам заробила в інтернеті. Тобто діджиталі пісня «Буду з тобою». Хоча я навіть не міг подумати, що це так буває. Це так буває. Коли ти взагалі скачуєш типу радіо і так далі, так далі. От «Буду з тобою». Хоча я думав, до прикладу, що це буде «Зорі». Але «Зорі» це стала народна пісня, яку якби хоч «Зорі» не брали в принципі в ротацію. Вона не сильна. Да ладно. Серйозно. Вона дуже не радіофрендлі. Типу, вона розмір, швидкість. Хронометраж який? 3:20, все нормально. Ні, ми там все підрихтували і так далі. Там 20 секунд підрізати ідеально. Ні, вона не радіофрендлі, в принципі, по розміру і так далі. Там в нас є якісь радіостанції, типу Hit FM, да, Lux FM, там якісь признані нами всіми топові радіостанції. І вони не дуже її брали. До прикладу, там і той же Lux FM, і той же Hit FM, вони там люблять пісню «Буду з тобою», люблять «Не мовчи», якісь такі потужніші, швидші пісні. Да. І «Буду з тобою» якраз є найуспішнішою з точки зору заробляння грошей в інтернеті або на радіо. Саме «Буду з тобою». Хоча найвідоміша наша пісня на сьогоднішній момент – це «Зорі запалали». Наступна пісня, не знаю, чи ви її знаєте, але якщо чисто випадково ви згадаєте цю пісню, то співайте її разом з нами, окей? Окей, поїхали.
Дуже дякую, друзі. Как собрались? 99-го года, с 14 января, это день основания коллектива, правильно? Ну, такий умовний день заснування. Ми просто не пам'ятаємо, коли він був точно. Тому що новогодні праздники були. Вони такі, знаєш, шальні. Так. Десь приблизно в ті часи ми так якби зрозуміли, що от так, от це наша історія, і це якби це вже гурт. Я народився і виріс, і цю історію переживав в місті Мукачево Закарпатської області. Це кордон, це якби дуже, дуже близько. Дуже класне місто, до речі. Дякую. Я зараз відчуваю себе Андрієм Балогою, знаєш, мером міста, якому кажуть, дуже класне у вас місто. Я такий, ні, я там просто з концертом була, там реально класні люди, це правда, і там так. Смачно. Дякую дуже. Я не вмів грати ні на чому свят, нічого не вмів, але думав, що вмію. І в якийсь моментів я зайшов в місцевий парк Мукачівський, зустрічаю двох друзів своїх, ми з ними знайомі були більш-менш. А вони чекали репетицію, вони йшли на репетицію в будинок. Увага, піонерів. Але в той момент вже вони називалися «Будинок школяра», і вони йшли на репетицію, в якусь школьну секцію, нам було по 17 років. І вони такі гарівали, типу, що в них барабанщик пішов, і в них якби був гітарист, басист, типу вокаліст, ну вони всі типу були в той момент, і в них не було барабанщика. А я трохи вмів грати на барабанах, кажу, чуваки, я буду вашим барабанщиком, от он я здесь. Ви мене ждали, от он я. І вони такі, все, чувак, ти вмієш? Ні, пошли, клас, ми теж такі. І ми пішли в той будинок піонерів, і це була наша перша репетиція, і ми там зрозуміли, що ми типу, вау, клас. Класно звучить, так. І потім вокаліста, який в той момент був вокалістом, забрали в армію. Я вирішив бути вокалістом. Ну і почав я там співати, ми знайшли барабанщика, і отак народилась група «Без обмежень». І потім нам треба було йти на якийсь конкурс в тому будинку піонерів. Ага. Конкурс. І ми не знали, як себе назвати. Вони нам, типу, чуваки, як ви називаєтеся, як ми вас маємо записати там? Ми довго думали, щось думали. Ми колись зібралися, почали грати якусь музику, і кожен з нас хотів грати якусь свою рок-музику. І ми домовились, що ми будемо грати різну рок-музику, типу, тим самим себе не будемо обмежувати. А-а-а. І потім вже пацани йшли додому десь вночі і придумали, типу, ми без обмежень. Ви настільки універсальні. Ні, ну слушай, ну це концептуальне названня. Це не так, що, типу, увіділи ларьок без... Але ми в той момент не розуміли, що це так аж настільки концептуальне названня. Ну, прикольно. Ні, кльово. І, слухай, в мене погано з математикою. Це ж скільки пройшло з 99-го року? Так, ти погано з математикою. В мене погано. Це скільки? 22. Ага. Вам вже все можна. 21, кажеш. Ти можеш 22, це вже, знаєш. У нас в райдері вже є алкоголь, коротше. Наступна пісня називається «Тону». І вона про те, що нам з вами конче необхідно цінувати одне одного, цінувати життя, в якому ми живемо, співпереживати одне одному і дивитись в одному напрямку. Пісня «Тону», будь ласка. Застряла в моєму серці, як куля посеред бою, розстріляний і бездиханний, воскрес під твоєю рукою, накладені зверху плити, та важко їх нести часом, та сяє твоє біле личко, так світло і ясно. Не знаю, що робити, та як без тебе жити, я тону. Тону, тону, не випливу без тебе, там, може, вже й не треба, но тону. Пив повітря твоє на світанку, водичку пив до останку. Та з вечора тепле ліжко стало холодним до ранку. Бачити сни з тобою навік би в них залишився. Та давньо в мене безсоння, а з колею в серці спокійніше спиться. Тону, тону, не
застряла в моєму серці, як куля посеред бою. Ви, як ви, ребята, націлились на Олімпійський? Слухайте, ну ми третій раз вже переносимо Олімпійський. Ну, ну міг то не казати. Знаєте, знаєте що? Ну, я міг, звісно, не казати, але ми, ребята, трушні. Ми, типу, кажемо те, що є, так? Переносимо ми його через те, що... карантин. COVID-19. І він, якби, трошки нас, нам змінив весь вектор життя нашого, та, всієї цієї планети. Я би інше слово підібрала, ну, ми делікатнічуємо, да. Перефітькав чуть-чуть. Фітькав, так. Перефітькав. Так, перефітькав нам всім. Слухайте, ну, але ми нарешті, напевно, що людство знайшло більш-менш якийсь вихід з цього всього. Робити вакцини, вакцинуватись і якось себе захищати хоча б від найскладніших форм хвороби цієї. Mm-hmm. І тому, якби у 2020-2021 році у нас не було виходу, у нас не було вакцин, тому ми не розуміли, що нам всім робити. Ми, звісно, не проводили, якби навіть думки про те, щоб проводити концерт. Зараз маємо можливість зрозуміти, що вакцинувався, живи. Як до. Ходи на концерт. От, як ну, до. Да, тобто, да. У нас є червона зона, дві вакцини, йди в кінотеатр. Або дві вакцини, йди на концерт. Жовта зона, одна вакцина, йди на концерт. Одна вакцина, йди в кінотеатр. Да. Або до церкви, там, умовно кажучи. Ну, да. Так? Тобто, тепер ми всі з вами мусимо призвичаїтись до того, що нам потрібно вакцинуватись, зробити ПЛР-тест, антиген, або мати справку про одужання. І я маю надію дуже, що всі ті, хто хочуть піти на концерт гурту «Безобмежні», в рівній степені, як і до всіх інших артистів українських. Ви маєте бути до цього готові. Да. Ми дуже маємо надію величезну, що люди будуть до цього готові. І тому 24 серпня 2022 року ми всіх чекаємо. Найбільше свято, мені здається, в українській державі. Окрім вашого особистого дня народження, звісно. День Незалежності – це найбільше, найкрутіше, наймасштабніше і найважливіше, особливо в ці часи, свят. І тому ми, звісно, запрошуємо усіх українців, які хочуть це свято провести разом з такими ж самими українцями. З українською музикою. З українською музикою на найбільшому майданчику країни. Наступна пісня «Не мовчи», і саме собою зрозуміло, що мовчати під час цієї пісні не потрібно нікому, вам в тому числі. Let's go, не мовчи. Останній акт.
По поводу творчества хотелось бы поговорить. Сами пишете музыку? Как ты, может, пишешь? Или вы как-то с пацанами команда? Или где-то покупаете песни? Как это происходит? Пишем сами. Люди, которые слушают «Без обмежень», они понимают сутність «Без обмежень». Вони розуміють, про що ми в принципі. Я не зараз не наполягаю. А про що ви? Ну. Ми про наше з вами життя. Про все те, що нас з вами, кожного з нас спіткає. А нас спіткають різні ситуації. Нас спіткають кохання, закоханості. Нас спіткають розлучення. Нас спіткає війна. Нас спіткає допомога військовим. Нас спіткають просто якісь незрозумілі речі між собою. Це просто наше життя. Ці всі штуки відкликаються десь в мені або в інших, ну, співучасниках, класне слово, в інших людях, які працюють в цьому гурті, які створюють цю музику. Ми просто живемо своє життя. Ми живемо разом. Проживаємо його. І найголовніше, що мені хочеться зробити на концертах гурту «Без обмежень», просто зробити людей щасливішими на одну хвилину, на 20 хвилин, на півтори години цього концерту, щоб вони просто прожили свої емоції, посміялись з жартів, ну, да, жартувати. Мені хочеться, щоб вони подумали про щось важливе, щоб вони відчули себе українцями, які... Донести меседж. Щоб українцями, які бороняться зараз від російської агресії. Це дуже важливо, щоб ми не забували про те, що ми знаходимось реально в стані війни. Фізичного знищення українців. Це дуже важливо. Просто для того, щоб люди відчули себе живими людьми, які живуть в цьому житті, але в той самий момент, щоб люди відчували, що попереду все буде добре. Обов'язково, якщо ми прикладемося до цього, якщо ми розуміємо свої страхи, якщо ми розуміємо всі небезпеки, приймемо якісь рішення для вирішення цих небезпек, загартуємось, об'єднаємось і підемо вперед. Це не політиканство. Це я просто не хочу, щоб там нас приймали якісь політично забарвлені. Ви через призму себе пропускаєте все, що відбувається. Просто життя є життя. Ми в ньому живемо. Ми з цим всім живемо. Мусимо в цьому всьому орієнтуватися. Наступна пісня називається «Моя країна». Я завжди під час виконання цієї пісні беру до рук український прапор, наш український стяг, для того, щоб ми самі собі. Навіть не вам, а самі собі нагадали про те, що відбувається довкола нас, де ми живемо, в яких реаліях, в яких ситуаціях і так далі. Мені хочеться, аби ця пісня сприймалась нами з вами як пісня подяка усім українським військовим. Пісня про всіх тих людей, які вже 8 років роблять все можливе для того, аби над нами було мирне українське небо. Моя країна, будь ласка. Щоб ти сам не
2016 год. Так. X-Factor, ваше участие в проекте. На тот момент уже, по сути, состоявшаяся группа с клипами на М1, с концертами. Их, наверное, не так много было, но тем не менее. Дякую за правду там. Чо попёрлись? Що забули там? Мене те саме запитали пацани, коли їм сказав, що ми йдемо на X-Factor. В смислі? Ми же тут вже все. Ну, да. Мені написали в якусь соцмережу кастинг-менеджер і запропонували нам прийти на відбір або ну, там, прийняти участь в X-Factor. Mm-hmm. Чесно кажучи, я просто не знайшов причин, чому я маю туди не піти. Ну, типу, чому я туди маю не піти? В мене є якийсь свій зал, є своя аудиторія, окей, є творчість. Ходить на концерти. Є якісь більш-менш якась активність, але я точно і чітко відчуваю, що мені цього всього мало. Надо масштабіруватися. Цього всього мало просто, так? І не використати можливість потрапити на один з найрейтинговіших на той момент телевізійних проєктів було б просто, ну, глупо. Ну, нелогічно. Нелогічно, так? І тому я прийшов і сказав, пацани, ми йдемо на X-Factor. Ні, ми не йдемо на X-Factor. Так, і ми пішли на X-Factor. Ми прийшли, ми побули там 4 ефіри і пішли, взявши, напевно, найбільше з того сезону для себе, ніж там. Ні всіх навіть переміг. Ті, хто перемогли. Да. Тому що мене коли питали, що для вас X-Factor, я казав, що це для нас щасливий пенділь. Це трамплін. Ну, для гурту без обмежень. Тобто і не тільки для нас, а для всіх людей, які проходять через талант-шоу. Якщо ти був помічений, це для тебе щасливий пенділь. Тебе, блін, пу, чувак, і от давай, от тепер. А тут тепер твій вихід. It's your start time. Да, ти зв'язний час. Роби щось, типу, знаєш. Якщо ти готовий до цього, маєш бекграунд. Або, знаєш, як є таке поняття, як маховик. От ну, це, да. Принаймні, є. Ти набрав енерції, в тебе вклали, і ти от по енерції, ти маховик. Ну, коли маховик ти либо забираєш, подкачаєш, либо він, да, закінчиться. Ну, і ось маховик, якщо ти не маєш маховика, ти так, блін, енерції немає. Звісно. І в цьому сенс. Тому до талант-шоу треба бути готовими, ми були до нього готовими, і ми за цих маленьких коротких 4 ефіри прямих. Взяли ефіри, норм, взяли. Я, якщо не ошибаюся, пісня «Без неї ніяк». От вона там розорвала, круто. Ви її там перший раз виконали. Це був відбірковий, якби, оцей. Вам дали можливість виконати авторську пісню. Свою пісню, так. Да. Так, вони ввели таке нововведення, живі гурти, авторське виконання треків і так далі, і так далі. І ми вже були, якби, в цьому сезоні, і там це вже було нормою. І ми прийшли зі своєю музикою, своєю піснею, своїм саундом, я не знаю, там. Просто заграли свою пісню і, якби. Ну, і вона дуже круто зайшла. Наступна пісня, ми не могли її не зіграти, тому що без неї абсолютно ніяк. Вона, власне, буде передостанньою на сьогоднішньому концерті нашому. Вона називається «Без неї ніяк». Поїхали. Він може
По поводу туров. Сейчас-то вы уже, дядьки, дорослі, но раньше-то, наверное, чудили. Дебоширили чертяки. Гитарку розбити, морду набити. Слухайте. Не вийти ходячи на сцену, бо трошки дзюську залив. Дивись, ми з 99-го, і тому в періоді з 99-го по 2000, напевно, 7-й, в нас бувало реально куча всякого треша. Вот. От серйозно, було. Але це настільки було давно, що я нічого не скажу. Я просто жена буде смотрети. Ні, все понятно. В смислі, жена, вона знає про мене все, як про облупленого. Да. Слухайте, на рахунок випивали. Ми там пили. Якийсь конячок, хтось віскар, хтось там щось. Да? Знаєш, а коли почались у 17-му році концерти, коли в тебе, там, до прикладу, в 19-му році у нас було 174 виступи за один рік. Раз в два дня, короче. Да. І якби ми там випивали якийсь віскарь або коньяк, нас би просто швидка забрали. Нас би не було просто. Ну да. Тому... Год закінчився би в августі. Да. Ні, десь в березні. Тому там райдер без обмежень звівся до того, що ми п'ємо ігристе вино. Все. Ну, Боже, нормально. Мої ж ви бусинки, рок-н-ролльщики, які п'ють ігристе. Рок-група, так. Ігри. Да. Ну, справжні які романтики. Які одружені, двоє дітей кожного. Одружені, з ігристим, бокальщики. Да. Секс, ракс і рок-н-ролл, короче. And шампанське. Да. По поводу жени давай поговоримо. Давай. Да. Як познайомились? Це абсолютно корупційно. Так. В таких, локальних умовах корупційних. Ага. Аніна рідна сестра Оля працювала, вона дуже знайома, дуже добре з Владом Тодіришко, з нашим тодішнім продюсером. І вона його дуже-дуже близька подруга, і він попросив побути її, попрацювати директором гурту без обмежень, тобто адміністратором. Да, да, да. І коли прийшов момент до зйомки кліпу на пісню «Пташка», стало питання вибору акторки. Героїні. Акторки, да. Так. І Оля абсолютно чесно якби відкрила між там переді мною таку от розкладку. Там було 20 фотографій різних 20 дівчат. Серед них була і Аніна фотографія, тому що Аня дуже гарна, дуже імпозантна, дуже витончена. Вона моя дружина, по-перше. Необ'єктивний в будь-якому разі, так. І цим все сказано. Вона надзвичайно чарівна дівчина. І мені вона об'єктивно найбільше сподобалась. Я бачив її до цього один раз. І мені вона сподобалася. Я кажу, от Оля, от ж твоя сестра, і давай, хай вона зніметься у нас кліп. Почали зйомки кліпу, і він не получився. А, да? Ну, функцію свою він виповнив при цьому. Бачиш, як буває. Він потрібен був не для того, щоб він став кліпом, а для того, щоб я знайшов своє кохання. І все, і почали зйомки кліпу, і моє серце було... Розірване. Моє серце вже належало їй. Через два тижні був Анін день народження. І ми всі там придумали історію, ну, Оля, понятно, сестра, вона придумала історію, давайте зберемося в офісі, і, типу, Аню запрошує там фотограф подивитись фотографії з кліпу, і все, типу, в офіс. Сюрприз. А ми там, якби, типу, всі в чорній кімнаті і торт потім, так? Ну, типу, як... Сюрприз. Щось необычне. Та, і все, приходить ось цей класний сюрприз, необычний абсолютно. Да. Ніхто такого, ніхто такого ніколи не робив. І відбувається цей сюрприз, і потім, якби ми це все, да, поїли той торт, і потім ми пішли до друзів разом. І там відбувся перший наш поцілунок, якась романтичність між нами. І з того моменту ми пішли зустрічатись. І от тоді моє серце зрозуміло, що... Це Серега, та людина, Серега, ти приїхав. Та людина, яка мені потрібна. Конечно. Наступна пісня, остання на сьогодні. З величезним задоволенням, з великою радістю за сьогоднішній вечір. Ви прекрасні, неймовірні. Дякую кожному з вас за сьогоднішній концерт, тому що концерт сьогоднішній ми робили з вами разом. Мені хочеться... Мені хочеться, аби всі люди, які будуть дивитися цей концерт по телебаченню або в інтернеті, отримали приблизно більш-менш те саме задоволення, що ми з вами сьогодні. Наша остання пісня називається «Героям». Вона була написана для українських героїв. Потім частину з цієї пісні, другий куплет і приспів, було перекладено білоруською мовою для того, щоб підтримати наших білоруських братів у сусідній, дружній для нас державі в боротьбі за свою незалежність. Про українських героїв та вільних людей сусідньої білоруської держави. Героям, будь ласка.
на концертах люди вот на біс що просять? Ми точно два рази за концерт граємо пісню «Буду з тобою», «Зорі запалали» і «Без неї ніяк». І 450 концертів за 4 роки. Тобто ми зіграли 900 разів за 4 роки пісню «Зорі запалали», «Буду з тобою» і «Без неї ніяк». Здоровими, щасливими і незалежними. Ваші без обмежень. Ось таким народ сьогодні драйвовим був живий концерт. І таким його зробив гурт «Без обмежень». Не обмежити себе в творчості. І не зраджуйте своїм мріям. Адже наші гості сьогодні довели, що коли робити свою справу від щирого серця, успіх однозначно прийде. До побачення. Па-па!